Він знає все про динозаврів, захоплюється супергероями, а коли виросте, мріє рятувати людей. Та зараз допомоги потребує сам. Тимофійкові всього 4, у нього гострий лімфобластний лейкоз, чверть свого життя малий провів у палаті і довгі місяці тримався лише на ліках. І таки одужав. Втім, підступна хвороба знову дала про себе знати. У хлопчика рецидив, і тепер необхідна трансплантація кісткового мозку в Італії. Коштує це 125 тисяч євро. Мама і тато просять про допомогу. У свої 4 він вміє рахувати, писати, чудово вирізає і захоплено малює. Чи не половину з усього цього Тимофійко навчився у палаті. Через хворобу він майже увесь час на самоті. Лікування потребує суворого режиму. Найбільше хлопчик радіє, коли приходять друзі. Втім, буває це нечасто. Ми в окремих палатах живемо. Уперше він потрапив у клініку у 2 роки. Діагноз Тимофійка – гострий лімфобластний лейкоз. Дитину лікували і вилікували, однак підступна хвороба знову дала про себе знати. Ми здали просто плановий аналіз крові, зробили пункцію, дальніше обслідування і підтвердили діагноз рецидиву. Тимофій на сьогоднішній момент пройшов 2 блоки хіміотерапії. Тобто у нього ще предстоїть 3 блоки хіміотерапії, після чого в ідеалі повинна бути виконана трансплантація костного мозку. Присадка кісткового мозку потрібна від неспорідненого донора. В Україні такого не роблять, погодилася італійська клініка. Клініка бере тільки при умові 100% предоплати, а чекати часу немає. Тобто, як тільки ми пройдемо тут, в Україні необхідний курс терапії, треба одразу ж робити пересадку, тому що чекати з цим діагнозом не можна. Ціна трансплантації – 125 тисяч євро. Щоб зібрати таку суму, у батьків залишилось менше 2 місяців. У нас нігде їх взяти. Остається тільки звертатися до людей, ну, за будь-якою допомогою. Батьки Тимофійка просять про допомогу усіх небайдужих. А сам хлопчик рахує дні, коли зможе назавжди покинути лікарняну палату. Каже, здоров'я йому знадобиться для великих справ. У малого є мрія. Стати пожарником і космонавтом. Поліна Спасенко, Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти маленькому Тимофійкові одужати можете і ви. Необхідні реквізити вказані на екрані. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua. У розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.